Трагічна аварія сталася на виїзді з Чернівців близько 3-ї години ночі 16 вересня. Автівка із двома патрулями збила пішохода. 28-річний чернівчанин помер на місці. Обурені очевидці мало не влаштували самосуд. Була, приїхала скоро, була міліція і казали, що він вже мертвий, тут нічого не можна робити. І це як його. Було все обгороджено і міліція стояла за ленточкою, нікого не пускала було на тер. На місце аварії прибули слідчі обласної прокуратури, допитали патрульних та провели експертизу на вміст алкоголю і наркотиків. Аналізи виявились негативними. Двоє поліцейських 25 та 26 років, які були в автівці, добре зарекомендували себе на роботі. У момент аварії переслідували порушника, повідомили в управлінні патрульної поліції області. Швидкість була 60-80 кілометрів, кажуть правоохоронці. Вони рухалися з синім проблисковим маячком. В один момент пішохід раптово вибіг на дорогу. Ми бачили, що там, де було місце зіткнення, там знаходяться два дерева. Зі слів вже патрульних поліцейських, з одного з дерев вибіг пішохід. Раптово стався удар, вони почали пізніше гальмувати для того, щоб зупинити автомобіль. Ну і по інерції, на жаль, тіло відкинуло, і подалі вже відбувалися всі маніпуляції для того, щоб реанімувати людину, яка зазнала ушкоджень. На жаль, це нам не вдалося. Аварія викликала резонанс у Чернівцях. Очевидці непокоїться, що деякі факти ДТП можуть приховати. На місці події певні очевидці і свідки почали вказувати, що зник відеореєстратор. Його дійсно він на момент прибуття і прокурорів, і слідчих його дійсно не було в автомобілі. Нами було з'ясовано, що іншим працівником патрульної поліції він був вилучений з автомобіля і зберігався в іншому автомобілі. Було прийнято невідкладне рішення проведення допиту цього працівника і встановлено, що вона це зробила з метою збереження відеореєстратора, оскільки, за її словами, на місці події відбулося скупчення людей, очевидців, які почали намагатися отримати доступ до транспортного засобу і, за її словами, також до відеореєстратора. Зараз автівка патрульних та відеореєстратор вилучені як докази ДТП та перебувають під охороною в обласній прокуратурі. Тут обіцяють опитати усіх свідків та провести необхідні експертизи. Прокуратурою Чернівецької області розпочато досудове розслідування за статтею 286 частиною 2 Кримінального кодексу України за фактом дорожньо-транспортної події за участі екіпажу управління патрульної поліції, що спричинила смерть потерпілого. Сьогодні усі матеріали справи передали до управління Служби безпеки України у Чернівецькій області.